Заходи до річниці війни в Україні відбулися і у Дніпропетровському державному університеті внутрішніх справ. Які ж саме зараз ми дізнаємося від гостей, які вже є у нашій студії. Це Наталія Карнау, завідувачка відділенням виховної, соціально-гуманітарної та культурно-масової роботи Дніпропетровського державного університету внутрішніх справ. І Микита Федорчака, студента Дніпропетровського державного університету внутрішніх справ і голови студентсько-курсантської ради. Я дуже рада, що саме ви прийшли сьогодні до нас і будете розповідати про те, що ж відбувається, що вже сьогодні сталося зранку, і як курсанти взагалі, от вони стояли з самого початку, стояли на варті. І не просто це було зробити, звичайно ж, ми розуміємо, але ось ця трансформація відбувалася постійно, кожного дня. Це і волонтерські центри, які були створені при університеті. Це і курсів дуже багато було різних, з різних напрямків. І справді те, що ви зробили, це величезна робота. Пані Наталі, от я хотіла запитати вас, як вже сьогодні проходили заходи і що буде протягом дня? Так, дякую за запитання. Доброго дня ще раз. Сьогодні вже відбулись у нас урочисті збори. Це завжди відзначаються такі події значущі. І сьогодні особовий склад був зібраний. Як завжди, ми почали з гімну, який дуже єднає нас, надає сили в цей непростий час. Потім ректор розповів про те, як у нас пройшов цей рік. І це було дуже багато волонтерської роботи, дуже багато ініціатив щодо допомоги і Збройним силам України, і постраждалим особам від війни. Потім ми згадали і вшанували тих, кого вже немає, тобто наших героїв. Перерахували правоохоронців, які загиблі, і відмітили найкращих волонтерів, які за цей рік найактивнішу участь брали у волонтерській роботі. Я хотіла вас запитати, пане Микита, справді, як студенти, як курсанти пережили цей рік, адже справді багато хто пішов до лав Збройних сил воювати, і ось справді це так. Такий молодий вік, але люди вже готові були це зробити, і вони не просто пішли, так? Вони мали всередині такий прояв, свій, свідомий прояв – це стояти на захисті України. Молодь історично була рушійною силою, і завжди молодь і амбіції, вони були ключем революції, ключем змін в нашій країні. І молодь, студентсько-курсантська молодь, незважаючи на те, що в неї є таке законне право відтермінування від служби, так, вони все одно за власну ініціативу пішли до лав Збройних сил України, до територіальної оборони. Це стосується саме здобувачів вищої освіти, студентів, в тому числі їх. І був дійсно взят курс на волонтерство, на внутрішньо переміщену молодь, вимушено переміщену молодь і не тільки молодь. І студентсько-курсантська спільнота добровільно була залучена до волонтерських акцій. Тобто це була їх ініціатива. З нашого боку лише механізм і ресурс. Бажаючих дуже багато. Волонтерських справді було дуже багато різних заходів, ініціатив. І гаряча лінія працювала. І можна було отримати юридичну допомогу. І я просто пам'ятаю, скільки взагалі всього ви зробили за цей рік. Величезна кількість. От які найзнаковіші проєкти, пані Наталі, на вашу думку, це волонтерські саме, які працюють, показали себе дуже добре і далі будуть продовжувати працювати, і який ще, може, обсяг ви змінили? Тобто він був якоюсь цифрою, так, а зараз от чи може більшим стати? Ну, з початком війни нам прийшлось переорієнтуватись і відбулася така переоцінка. Тобто ми продовжуємо надавати освітні послуги, навчати наших студентів, курсантів, але ми дуже багато і один з пріоритетних напрямків – це волонтерська робота. І акцент у нас, так як у нас провідний юридичний вуз, який навчає правоохоронців і випускає видатних юристів, акцент у нас на безоплатній правовій допомозі. На базі університету було засновано консультаційний центр. Він організований з підтримки радника уповноваженої президента України Альони Вербицької. Цей центр спрямований на допомогу захисникам України, а також членам їх родин. Також є волонтерська ініціатива організувати кол-центр,
на базі університету, це на базі навіть кафедри цивільно-правових дисциплін. І кол-центр відповідає, також допомагає на такі питання, як поновлення документів, переоформлення, якщо людина втратила житло своє або має якісь проблеми з переселенням. Ну, тобто на всі ці питання ми надаємо відповіді і вже впродовж року це більше, ніж 1500 консультацій ми провели. Ми зараз подивимось ролик, який підготували студенти, курсанти університету. І я думаю, що всі подивляться і... Сила в надії. Ми точно це знаємо. Ворожим солдатам нема вороття. Бажання єдине – мир в Україні. Спокійне та тихе життя. В незламність і віру я вже поринув. Я не чекаю важкого кінця. Бажання єдине – мир в Україні. Ми волю здобудемо і вільне життя. Дитинство забрали. Та якою ціною платить малеча за чужицькі гріхи? Кожна дитина бажає єдине. Хай буде мир на землі. В окопах, в підвалах нас не зламати. Без світла живемо, зламаємо й грати. Незламні. Нескорені. Вільні ми нині. Бажання єдине. Мир в Україні! Слава Україні! Героям слава! В цьому ролику використаний вірш, який написали наша студентка Юлія Ришко і курсант Вадим. Тобто вони самі настільки проживають всі ці емоції, і через творчість можна добре показати, з чим вони стикаються, як вони це переживають. І, звісно, лейтмотив цього ролику – це бажання єдине, мир в Україні. Це головне. Так, ну, звичайно ж, інакше бути нічого не може, так і цього року. Та й взагалі, українці, знаєте, завжди були мирні, завжди щирі, привітні, так, і, але ми цього року зрозуміли, що ми можемо бути і іншими, так, і ми можемо стояти один за одного, ми можемо бути волонтерами, і всі можуть бути волонтерами, і це взагалі така унікальна, мабуть, ситуація, яка в світі не була ніде ще, жодна країна не зіштовхувалася з цим, а ми це маємо, ми повинні це цінувати, насправді. Пане Микита, я хотіла запитати вас з приводу ініціативи, які були в університеті, які зараз продовжуються, які є. Ось як вони взагалі, яку роль вони мають в Україні? Незважаючи на повномасштабне вторгнення, нами було встановлено партнерські відносини з молодіжним центром Дніпра за підтримки ректора. Нами встановлено меморандум про співпрацю. І з початку повномасштабного вторгнення молодіжний центр Дніпра, він став гуманітарним хабом «Співдія». Це P2P-платформа, яка створена за підтримки Офісу Президента України. І «Співдія Хаб Дніпро» – це саме те, що діє на базі молодіжного центру Дніпра. Це другий по об'єму, по кількості заявок гуманітарний хаб в регіоні. І, як ви розумієте, саме наша студентсько-курсантська спільнота залучена там до волонтерства. Окрім того, що це молодіжний центр Дніпра, це простір, де наша молодь самореалізовується, і наші випускники, наші кадри, наш перемінний склад, він досягає великих висот. Окрім того, що це кваліфіковані менеджери, юристи, правники, правоохоронці, це є люди з великим серцем, які волонтерять, відчайдушно волонтерять з перших днів війни. Тобто війна не злякала, вона навпаки нас з'єднала. Недарма молодіжній раді Дніпра, з якою у нас також встановлено вже партнерські відносини, проголошено 2023 рік роком єднання молоді. І от саме от ці жахливі події, як би то не було дивно, вони нас об'єднали і згуртували. Ми зрозуміли, що ми дійсно можемо прикривати спину один одному. Хтось на гуманітарному фронті, хтось на фронті в прямому сенсі цього значення. Так? І це стосується не тільки нас, це стосується всієї України. Тому що волонтери
гуманітарну допомогу нам надають не тільки там з інших регіонів України, з-за кордону, потяги з Німеччини. Перші дні війни, коли вокзал не працював, ми там були. До нас йшли потяги з Німеччини з гуманітарною допомогою. І ця відчайдушність, ця сила, це прагнення, ця енергія, з якою здобувачі вищої освіти намагалися допомогти хоч чимось, так? А це значний внесок, вона вражає. Взагалі можна сказати, що війна ось показала, хто є хто, і такий пройшов етап відсіювання. Тобто, цінності, ми зрозуміли, що є такі особливі, важливі, які треба тримати, які треба біля себе постійно, щоб вони були, так, біля нас. І є те, що треба відсіяти і від чого можна відмовитися. І ось якраз такий різкий, не знаю, кому як, можливо, хтось 24-го це відчув, а хтось ще з 14-го року зрозумів, що може бути насправді цінним, так, але все одно українці змінилися. І змінилися, ми вже не будемо такими, як були раніше, так. Ми щось для себе знайшли і побачили, мабуть, може хтось окуляри рожеві зняв, так, може бути все, але насправді це добре, тому що таке от переосмислення кожного, і це справді та основа, на яку можна спертися і якою можна керуватися усе подальше наше життя. І, мабуть, з такими цінностями було би добре жити, так? З приводу, ось ви казали, що міжнародні організації підтримують і взагалі багато чого відбувається. А навчальний процес, от як він відбувався цього року, справді дистанційно багато вишів працюють і зараз залишаються ось саме з такою формою навчання, але ж курсантам потрібно займатися, так, і тренуватися, і фізично. Так, вони вже працівники поліції. Ну, студенти у нас навчаються дистанційно, але кожен студент працює на волонтерському фронті у себе, там, де він мешкає. Курсанти знаходяться у нас, вони навчаються, вони службу несуть, можна так сказати. І в нашому університеті є приміщення, які облаштовані, сертифіковані. Тобто кожну повітряну тривогу у нас всі перебувають в укриттях, і там вони і знаходяться, облаштовані спальні місця, тобто вони там і сплять. І якщо повітряна тривога і навчальний процес йде, то ми навчаємо там наших курсантів. І взагалі це їх дім. У нас, до речі, до річниці університету, так, ось конкурс. Ми якраз такий. Бачимо це, да. Все зараз. Вирішили прикрасити. Завдяки цьому конкурсу ми отримали от такі укриття, які патріотично налаштована молодь прикрасила, розмалювала. І це взагалі акція називається «Укриття – мій дім», тобто мій затишок, моя основа. І ось вони отак виразили себе, от, як вони там почувають. А ви знаєте, от це добре, що саме так вирішили студенти, курсанти це зробити, адже ми зараз живемо в таких реаліях, коли не страшно вже спускатися в укриття, не страшно вже там якийсь час перебувати. І вже, от, знаєте, та межа, коли колись ми бігали ще на самому початку, не знали, що ж буде і до чого готуватися, і насправді це було таким якимось випробуванням, да, кожного така дня. Така трансформація відбулась, так. До речі, з початку війни у нас наш університет приютив, можна так сказати, за наших колег з Луганської області. І у нас проживало біля 1000 переселенців, наших колег, які також працювали в Луганському університеті внутрішніх справ. І всі вони у нас мешкали, вони були забезпечені одягом, взуттям, харчуванням. Для дітей були створені дитячі кімнати, іграшки. Ми запрошували аніматорів, якісь конкурси. Ну, тобто хоч якось відволікали від цих реалій страшних військових.
Це, знаєте, університет величезну роботу проробив і продовжується ця робота, так, і ці ініціативи найважливіші, які зараз тримають суспільство, коли люди можуть просто звернутися безкоштовно по допомогу, по юридичну допомогу, коли вони можуть прийти, дізнатися, а що ж робити далі, якщо я, наприклад, опинився в такій скрутній ситуації, то багато чого можна не просто дізнатися, а конкретно отримати і не просто поради, а одяг, чи речі, чи просто знати вже, що робити з документами і так далі. Тобто це така важлива підтримка. Так. І на сьогодні і вона продовжується, тому що люди прибувають. Ми трошечки спочатку так переформувалися, переформатувалися, і ми продовжуємо і дозвільно організовувати, і це вже менш такі якісь публічні заходи, але ми знімаємо патріотичні ролики. Кожен може зайти на офіційні сторінки нашого університету і подивитися, там дуже багато таких роліків, в яких приймають участь студенти і курсанти, і до будь-яких державних свят, і вони такі закликаючи, такі дуже потужні. І також у нас гуртки працюють, да, дітки ходять, робимо. Ну, концерти – це не дуже, ми зараз так спрямовані, але ми знімаємо таку продукцію. Так, будь ласка, Микита. Так, ну, незважаючи так на все те, що є навчання, і ми змінили певний формат на волонтерство, все одно знаходимо час на розвиток soft skills наших особистих якостей здобувачів вищої освіти. Нещодавно ми стали повноправними членами Української студентської ліги. Серед закладів системи МВС лише два заклади системи МВС є повноправними членами Української студентської ліги. І наші здобувачі вищої освіти, ну, це стосується нашого прекрасного полу, статі, все одно приймають участь у міжнародних акціях, міжнародних програмах, обмін досвідом, він все ще залишається. І здобувачі вищої освіти, є розуміння від керівництва університету, так, що зараз такі часи, коли треба допомагати один одному. І підтримка з боку університету завжди є. Всі розуміють, наскільки може бути важко. А вже ж нема такого, що не треба навчатись, там тільки волонтерство, ні в якому разі. Але все ж таки є певна лояльність, тому що в умовах, наприклад, бекауту, ну як можна навчатись так дистанційно, якщо немає світла чи електроенергії. Всі це розуміють, і найголовніше, що це розуміє керівництво, доводить до відома здобувачів вищої освіти. І студентсько-курсантська рада ні на день з дня повномасштабного вторгнення не припиняла свої роботи, а навпаки здобувачі активізувались. Так. До речі, так хотіла доповнити, що справді, коли ти розумієш, що немає світла і не може не бути можливості вчитися далі, то якраз активізуєшся і хочеш вчитися, хочеш зробити усе, що ти ще не встиг, тому що хто знає, як буде завтра. І от якраз, мабуть, і війна, і цей рік, і взагалі усе дали нам можливість зрозуміти, що а ми або робимо зараз, або ми є, або нас може і не бути. І ось тут відкладаючи. Так, не відкладаємо нічого. Знаєте, наостанок хочеться почути від вас побажання для нас, для українців, для усіх, так? І, можливо, для ваших колег з університету. Будь ласка, угу. Пані Наталія. Ну, я хочу побажати кожному залишатися на своєму місці і робити свою справу. Це саме головне. Підтримувати всіх навколо. Ми дуже зараз єдині, ми дуже сильні. І за цей рік ми відчули це. І скажу нашим роликом, бажання єдине – це мир в Україні. Насправді, треба дуже цінувати те, що є зараз. Ми ніколи не могли собі уявити, що колись для нас світло – це буде якесь таке чудо, яке може зникати, з'являтись. Так, ми зрозуміли, що нам краще в холоді, але незалежними і сильними. І я бажаю ніколи не опускати руки, так, і завжди йти тільки вперед. Дуже дякую вам. Йдемо вперед, продовжуємо працювати, і перемога буде обов'язково. Так, дякую. Ми тільки так ми думаємо, знаємо і віримо в те, що саме так і в нас і буде. Зустрінемося за декілька хвилин. Yeah.